А от інша бабуся сама могла стати авторитетом у кримінальному світі. І з такою легкістю та нахабством жінка вимагала гроші в полісменів. Чим погрожувала жінка працівникам поліції та на що збиралась витрачати отримані гроші, дізнаєтесь далі. Це відео один із поліцейських записав як доказ, коли нахабна бабуся дістала його своїми пропозиціями товаришувати. Давай сумку, тому що я сумку не взяла. І деньги. І пішли купимо. І все. Давай, тому що время йде. Сьогодні, ну це що ж таке? Пообіцяв п'ятницю, нічого. Давай. Ну ми ж пообіцяли, розумієш? Да причали ж пообіцяли, що ми галяк? Мені треба діло займатися. Или мені опять на кілька писати? Дружба, запропонована жінкою, передбачала, що правоохоронець постачатиме її грошима. Вона натомість не писатиме на нього на увесь відділ скарг, а навпаки, навіть дякуватиме хороброму охоронцю закону. Так жінка шантажувала правоохоронця близько року. Останнє час вона пропонувала, щоб ми їй платили 7 тисяч 3 рази в рік. Тобто і аргументировала это тем, что ей надо колоды дорогие лекарства, которые стоят 7 тысяч, и эта процедура должна занимать вот, 3 раза в год. И после этого она не будет писать никаких жалоб, как на меня, так и на руководство. В тому, що написати скаргу для бабусі, розплюнути поліцейські вже встигли переконатись. Зазначена громадянка зверталася неодноразово у період часу з лютого 2016 року і по теперішній час. Від неї надійшло близько 17 скарг на неправомірні дії патрульних поліцейських. Нами було проведено 17 перевірок, службових перевірок, де всі дії викладені, неправомірні дії викладені у скарзі зловмисниці, не знайшли свого підтвердження. Загалом протягом 2015-16 років на адресу адміністрації президента України та Національної поліції України від вказаної громадянки надійшло майже 120 скарг про нібито незадовільну роботу правоохоронців Миколаївщини. У результаті перевірок жоден факт не знайшов свого підтвердження. Бабусю вирішили піймати на гарячому. Поліцейський погодився на пропозицію жінки передати їй 7 тисяч гривень, потрібних нібито на ліки. Під час передачі коштів 67-річну аферистку й затримали. Обшук у квартирі показав, жінка не бідувала. Окрім дорогих покупок та прикрас, любила побалувати себе алкоголем. Підприємливу бабусю затримали за статтею вимагання. Тепер вона може провести за ґратами від 3 до 7 років.